ви вже були за новою адресою кондитерської Pink Rabbit. На Чичібабіна 2 можна побачити того, хто біжить. Рожевий пухнастик, наче з діснеївського мультфільму «Аліса в країні див», хизується на вході. Його власниця та заразом головний кондитер каже, що коли мова пішла про назву, одразу знала, як назвати. Это моя первая татушка 18 лет, которая у меня есть на теле. Вот. Потом эти Pink Rabbit были названы мои все почтовые ящики и все такое. И в дальнейшем, когда стал вопрос назвать заведение, я недолго думала, я знала, что это будет розовый кролик. Тепер же Pink Rabbit тут усюди. Эту картину мне подарила моя хорошая знакомая Татьяна. На день рождения сделала мне подарок в честь открытия, когда кондитерская была в ТРЦ Никольском. И сейчас эта картина переехала со мной сюда. Вот, нарисовала ее очень талантливая девочка, которая волонтер, которая хорошо рисует, разрисовывает джавелины и все такое в украинской тематике, продают тоже на аукционах, деньги переводят на ЗСУ. Pink Rabbit – доволі відома кондитерська Харкова. Її десертами ласують зірки українського шоу-бізнесу та відомі актори. Так, під час нещодавнього візиту співака Чіїв на сцену винесли торт саме від кондитерської Pink Rabbit. Не знаю. А чому тобі це подобається, твоя робота? Ось. Я получаю від цього удовольствие. Я люблю те, що я роблю. Я люблю вдохновляти. Да, ми люди творчі. Нас потрібно постійно удивляти, вдохновляти. Тоді ми творимо і творимо з таким розмахом можемо, що... Наразі це кав'ярня з десертами, де можна знайти різноманітні десерти, так як і ПП, так як і звичайні. Солодощі, які я готую. Треба знайти кожному свій десерт, тому що їх багато, скільки людей, стільки і думок. Кажуть, ну, сьогодні одне подобається, завтра інше. Кожен шукає щось своє. Тут вже почали приймати і передзамовлення до Великодня. По класиці у мене кожен рік, вже на протяжении 15 років, я випікаю Олександрійський куліч на топленому молоке. Він приближений до класичному, буде з ізюмом. Вот. Потім буде творожний куліч, печений на апельсиновом фреше с курагой и цукатами, и будет шоколадный. Также будут два кулича, которые будут бездрожжевые, будут шоколадного теста и будет творожный. Они больше, вот, кто любит такие, как говорят, глывки, наверное. Вот, это, наверное, больше к кексу приближенная выпечка. Декор буду делать того года и с добавлением, наверное, новинок из этого года. То есть будут шоколадные зайцы из бельгийского шоколада, зефирные композиция моя, ну, от зефира я никуда не уйду, вот, макаронцы. Добро пожаловать, каждый найдет для себя свой кулич, я думаю, что-то для себя. Вот, десерты тоже будут пасхальные некоторые, пока оставлю, выдержу паузу, наверное, секретом чуть-чуть. Олена завжди підтримує благодійність. Або це випічка для дітей, або майстер-класи. Це дитина, що просто вона моя донька, вона просто дуже чудова людина. Дуже трудоголик, дуже старається всім догодити, всім допомогти і нічого не просить взамін. В неї починається в 6 утра і, мабуть, в 2 години ночі теж закінчується її трудовий день. Люди, з которыми знакомишся во время войны, это получается самые преданные, наверное, самые открытые, наверное, самые честные люди. Потому что многие, с кем дружила много-много лет, почему-то себя показали совсем с другой стороны. Это немножечко расстраивает, ну и, наверное, немножечко радует. Лучше поздно, чем никогда узнать о человеке правду. А про Лену могу сказать, что это самый лучший на свете человек, самый добрый, самый отзывчивый. А самое главное, она настоящая. Вот. Да.
робить. Те, що ми бачимо, те, що вона робить і під час війни, і зараз продовжують підтримувати діток, підтримувати людей, то це про явно Боже таку твори, які потрібно робити, бо важкі часи зараз є. Тому Олена – це для мене людина відкрита, добра та людина, з якою хочеться і далі будувати не тільки партнерські відносини, але й дружеські, які у нас є вже з Оленою. Лену я знаю давно, вже більше 15 років. Десерт у неї просто обалденний, вкусний, завжди радує своїми вкусняшками друзів. Одна з гостей відкриття – Вікторія. Дівчина йшла повз і просто не змогла не зайти. Так вийшло, що я сюди попала чисто случайно на відкриття, але мені дуже подобався персонал, атмосфера взагалі дуже душевна, красивий інтер'єр і дуже красиве пирожне. Я вже спробувала, все рекомендую. Я вибрала зефір, значить, тут більше таке направлення, як мені розказали, правильного питання, зефір з чернікою. От, ну, взяла для проби. Ще одна гістя – Тамара. Їй 77. І у неї є відмінний привід випити какао. Ну, дело в том, что я здесь не первый раз, и как бы уже постоянный гость этого маленького, прекрасного, замечательного, индивидуального кафе. Когда большое, оно есть большое, а когда маленькое, это как бы вот лично для тебя индивидуально. А приходя сюда, я получаю максимум удовольствия. Я все десерты делаю с любовью исключительно. Это передается всем моим гостям, об этом говорят, это не только я, не хвастаюсь, мне это приятно слышать от людей. Вот. Я люблю то, что я делаю, и хочу кормить людей вкусными, полезными десертами. Спасибо. Це Пін Кребін на за новою адресою на Чичибабіна 2. Тож завітайте та спробуйте, ми вже. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Євген Серіков, Вісті.